Сьогодні буде досить цікава тема. Ми поговоримо про те, що, знаєте, от всі ми люди, всі ми завжди собою незадоволені, щось нам подобається, щось ні. І потім ми вирішимо, що треба щось змінювати. А от чи правильно це? Багато є прихильників за та проти такого хірургічного втручання, але інколи хірургічне втручання просто необхідне. Саме про це ми сьогодні поговоримо з сьогоднішнім гостем Михайлом Шуляком. Вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ми раді, ранку. Що ви завітали, що ви сьогодні до нас доїхали. Все ж таки, зранку, знаєте, інколи складно прокидатися. Проте... Дві філіжанки кави, я прокинувся, чудовий настрій, енергія. Клас. Готові розказувати. Дивіться, тут такий момент цікавий, що якщо ми будемо взагалі починати говорити про тему хірургії, згадуємо той момент, що всі ми люди весь час чимось незадоволені. І зараз неначе входить в моду натуральна краса, проте цікаво зрозуміти і запитати у вас, як у професіонала, чи з роками збільшується попит на хірургічні втручання, чи все ж таки люди вже заспокоюються? Збільшується, постійно збільшується, більше клінік, більше хірургів, спеціалістів стає більше. Люди, можна навіть сказати так, що половина пацієнтів, вони витрачають останні гроші на хірургічні втручання. Так, як вони це дізнаюся, для мене це шок. Буває, прооперуєш пацієнтку, вона говорить, я така спонтанна, от в мене з'явились гроші, і я зробила груди. Ого. Я говорю, у вас щось залишило ще? Ну, чекаю заробітної плати. А буває таке, що вони потім після операції кажуть вам, типу, можете позичити? Було таке? Серйозно? Було, на дорогу додому. Ого. Це краса вартує якихось жертв. Так, дівчата хочуть бути гарними. Я не раджу нікому за останні гроші оперуватися. Трошки відкладіть, якщо вам потрібна операція, але операції стануть доступнішими. Це 100%. Тренд йде на те, на масовість уже, так як в Кореї. Там, де 500 клінік, багато хірургів, і кожна п'ята кореянка, вона вже прооперована, зроблена якась пластична операція. Це нормально. Навіть батьки дарують дітям, як подарунок, сертифікати на операцію. Так, це вже цікавий момент про дітей. Почекайте, так. А який це вік дитини? Ну, насправді, можна оперувати пацієнтів, які ще не досягнули 18 років, якщо в Україні, якщо батьки дали згоду. Наприклад, буває, що дівчинка соромиться, тому що, наприклад, їй потрібна ринопластика. Може бути, що вона гарна, все красиво, і ніс гармонійно не вписується в її параметри. В 16 років вже можна таку операцію зробити з дозволу батьків. Для неї це буде психологічно комфортно, тому що вона, наприклад, переходить зі школи в університет, там перший курс, і як ти починаєш спілкування зі своїми однокурсниками, з людьми, якими ти тільки починаєш, воно задає темп і характер цього спілкування на роки, і якусь психологічну впевненість. Від цього буде залежати її навчання, її успіхи, такі, можна сказати, життєві. Навіть момент. А скажіть, будь ласка, от мені стало цікаво, а ви відмовляєте таких клієнтів, чи, можливо, все ж таки зразу погоджуєтесь на якусь певну операцію? Клієнтам я відмовляю, буває, по яких ви маєте на увазі причинах? Ну, тобто це дитина, і відповідно у неї будуть якісь певні потім психологічні розлади, тобто вона, можливо, буде вважати, що зараз я раз зробила операцію, і потім почне змінювати себе. Просто я знаю таких декілька випадків, коли люди вкололи губи і понеслась. Ну, дивіться, змінювати себе постійно – це нормально. Людина взагалі розвивається. Рік тому ви були однією людиною, через рік – другою, якщо ви розвиваєтесь. Якщо ви не розвиваєтесь, то ви стоїте на місці або деградуєте. Можна робити операції більше, і більше, і більше, тому що з'являються нові покази. Наприклад, сьогодні вам не потрібна блефаропластика, а через 10 років вона вам потрібна. Що тут такого робите? Ті самі ін'єкції краси, їх деякі з них, ін'єкції краси – це більше тема до косметологів, але я буду намагатися розкрити, що навіть той самий ботокс, його треба колоти якомога раніше. Серйозно? Так, а тому чому? Тому що він же ж розслабляє м'язи, які мімічні, які створюють зморшки. І важливо попередити ці зморшки, їхнє утворення, тобто, щоб вони були розслаблені ще до того. Бо коли вже зморшки з'явилися, і ви будете колоти ботокс, то ефекту такого не буде. А так, якщо ви колите попередньо, починаєте колоти, я не кажу там 18 років, звісно, 18 років не потрібно цього робити. Якщо ви робите попередньо, то ви попереджуєте виникнення цих зморшок. Ох, ви зараз так сказали, що я ж зараз задумалася, хоча я ніколи не думала про це. А ось цікавий момент, з чим взагалі от найчастіше звертаються дівчата? Я зараз буду говорити про дівчат, бо я відстою жіночу сторону нашого ранкового шоу. Феміністка називається. Це залежить від, наприклад, від місця розташування, від країни. Якщо у всьому світі на першому місці груди.
Раніше як ліпосакції були, а зараз все-таки груди навіть вийшли на перший план. Може, в таких країнах, як Бразилія, там більше сідниці, там це модно, бо сексуальність, вона в кожній країні, в кожній національності, вона різна. Якщо для Європи, для Америки це груди, для Бразилії це сідниці, для якихось країн там талія. Тобто, що диктує вам соціум, то і дівчата хочуть змінити в собі, покращити, створити певні форми. Є мода на стрункіх дівчат, вони худнуть, ліпосакції, дієти виснажливі. Але груди – це завжди в тренді, завжди буде модно. І якщо вже заговорили про дівчат, хочеться так само запитати і про хлопців. Хто все ж таки частіше робить якісь певні ін'єкції або операції, хлопці чи дівчата? І чи в хлопців взагалі є попит на такі якісь певні ін'єкції або операції? Ну, я скажу так, що я підозріло відношуся до хлопців, які роблять якісь ін'єкції. І цікаво. Так. Є певні якісь причини, можливо? Не знаю. В принципі, може диктувати спеціальність. Якщо людина публічна, їй треба працювати, гарно виглядати, щоб обличчя було гарне на тому самому телебаченні, якщо це зірка, актор, то може і чоловік, хлопець, він не хоче, можливо, робити ці операції, але йому диктує професія. І зірки, вони вимушені робити такі операції. Блефаропластика – це must have. Вони повинні зробити, щоб не гарні були повіки. І тут уже від статі не залежить абсолютно. Тому що в кадрі ніхто не хоче бачити, там режисер, втомлений вигляд актора або ще щось. Вони постійно молодяться аж до самої смерті. А ось дивіться, є момент, що, знаєте, люди, які виступають на сцені, особливо чоловіки, вони там імпланти собі в сідниці роблять, якось скули витягують. Взагалі, от чи до вас таким зверталися і чи відговорювали ви в такому випадку? Всі неадекватні запити я відмовляю, звичайно. Треба розуміти, що відмовляють ті хірурги, в яких достатньо є пацієнтів. Якщо в тебе достатньо пацієнтів, ти можеш відмовити, тому що ти розумієш, що, наприклад, цей пацієнт, він тобі принесе більше головного болю, він сам не розуміє, що він хоче, він не визначився, він хоче бути схожим на когось іншого, що, в принципі, це нереально. Людина повинна бути, в неї повинно бути побажання стати своєю версією, але трошки кращою. А не я хочу бути схожий там на якогось голівудську зірку, зробіть мені такий вигляд, як у нього. Це вже такі запити, що ти не те, що відмовляєш, не відмовляєш робити операцію, а взагалі відмовляєш цьому пацієнту. Тобто неадекватність – це саме цей момент, да, коли повністю змінити. 100%, 100%. От ви сказали, що найпопулярніше – це груди. Скажіть, будь ласка, що наступне, де топ такий можемо зібрати? Груди, ліпосакція на лиці. Це перше, це блефаропластика, рінопластика. Блефаропластика – це що? Пластика повік. Пластика повік – це найпопулярніша операція на обличчі. Вона дає дуже гарні результати. Нескладна, виконується, в принципі, достатньо. Ну, нескладна, якщо ти вмієш її робити. І вона дає надзвичайно гарні результати. Тобто очі стають відкритими, надлишки шкіри забираються, якісь грижі забираються, кіли, якщо вони є в області нижніх повік. А ось наступне, ви сказали, після блефаропластики, це що? Ліпосакція достатньо популярна. Ага, а нос, оце знаєте, часто. Рінопластика, да, теж дуже популярна операція. Хотів би запитати, яку б операцію ви б ніколи не зробили і одразу би відмовили? Я, знаєте, я про це думав, і, напевно, я б ніколи не робив операцію по зміні статі. Я знаю пластичних хірургів, які на цьому спеціалізуються, які, наприклад, навіть цю тему вони в Україні взагалі розвивали, започаткували, я спілкувався з ними. Тобто, ну, це такі серйозні старожили пластичної хірургії, з якими дуже цікаво поговорити. Там, не в студії, не на телебаченні, а так за чашечкою кави, такі свої хірургічні, спитати якісь моменти, спитати, як це, як ці пацієнти, як, в принципі, як це все відбувається. І вони достатньо складні психологічно. Я би не робив такі операції, тому що для лікаря психологічно. А ти не впевнений. От як я можу бути впевнений? Цей пацієнт дійсно хоче змінити стать, тому що він себе так відчуває. Чи в нього просто в даний момент якісь є загострення якогось процесу? Раніше, щоб зробити таку операцію, потрібно було, щоб людина пройшла комісію, і тоді комісія визнавала, що так, дійсно, що це не якась примха, що людина відчуває себе по-іншому, і їй ця операція дійсно потрібна, тоді немає проблем. А зараз ці комісії всі повідміняли, і брати на себе таку відповідальність,
що потім тобі пацієнт зателефонує і скаже, я там передумала, поверніть. Все-таки там жінкою було краще бути, чи чоловіком. А от від момент того, що інколи приходять, наприклад, знаєте, порушення з народження вже у людей, там щось з вухом, щось з оком, ну, тобто є ось такі моменти, які природою вже закладені. Чи робите ви якісь соціальні проекти, допомогу таким людям, тобто, ну, там, з меншими витратами, з якимось, можливо, допомагаєте їм, щоб менше коштувала операція? Розумію ваше питання, тому що я починав як дитячий хірург, і в першу чергу дитяча хірургія пов'язана з вадами розвитку різними. Mm-hmm. Але те, що ви говорите, це не пластична естетична хірургія, це вже реконструктивна хірургія. Mm-hmm. Вона зовсім має інший нахил, там спеціалісти зовсім по-іншому працюють. Якщо там вади, то там щелепно-лицеві хірурги працюють в області обличчя. Залежно, там вже не загальні спеціалісти по пластиці працюють, а зазвичай спеціалісти, які на певній ділянці. Угу. Працюють. Соціальні проекти, розумієте, це потрібно, щоб були спонсори, тому що хірургія достатньо коштовна річ. Витрати на операційну, витрати на анестезію, на перебування в палаті, на реанімаційний блок, якщо він потрібен. Це колосальні витрати. І якщо хірург може зі своєї сторони сказати, я проведу цю операцію безкоштовно, то насправді він не надто багато грошей зекономить пацієнту. Угу. Це дуже невелика частка, тому що перебування в клініці і всі супутні витрати, вони в рази більші. А якщо ось так, приходить клієнт, і ви бачите, що з ним все повністю гаразд, тобто людина і так прекрасна, але каже, я хочу там змінити, наприклад, вухо зменшити, а ви дивитесь, що вони просто ідеально лягають, ви відмовляєте таких клієнтів? А я вам скажу, як говорить один професор. Один професор, дуже відомий, не буду його називати, він говорить таку фразу. Ви повинні розуміти, якщо він не зробить цю операцію у вас, чи вона, він зробить це в іншого хірурга, якщо ви відмовляєте. Так. І тут ти вже дивишся, чи щоб не стало так, щоб тобі не ти зі своєю совістю не потрібно домовлятися. Угу. Якщо ти бачиш, що добре, я щось зміню, все гарно, можна щось змінити, воно не буде гірше, воно буде теж гарно, просто по-іншому, тоді робиш цю операцію. Але якщо ти бачиш, що це дійсно може призвести до якихось наслідків серйозних, і це не потрібно робити, то просто не берешся за це, тому що ти за кожного пацієнта несеш відповідальність. І це не ти не закінчив операцію, і все на цьому. А в мене робочий день, він продовжується постійно. Я відписую і в годину ночі, і в 2 години ночі. Пацієнти пишуть мені в 11, при тому пишуть такі питання не екстрені. Угу. От у мене запитання наступне. Ви робите пластичні операції, і чи є люди, які не задоволені своїм результатом? Тобто вони приходять і кажуть, от нам не сподобалося, зробіть як раніше, чи, можливо, переробіть. Я не так хотів, на картинці було по-інакшому. А для того треба проводити консультації максимально довго і максимально часто. Не в тому плані, що часто, скільки пацієнт потребує. От буває, що пацієнтка каже, можна я ще раз приїду, проконсультуюсь, а можна ще раз. А скільки разів от бажано такі зустрічі зробити? Якщо адекватно працювати, то одної достатньо. Але якщо вона відчуває, що їй потрібна ще одна зустріч, краще зустрітися і ще раз все обговорити, всі деталі. Пацієнтку потрібно спустити з небес на землю, пояснити її вихідний стан, угу. Що ми можемо в її випадку досягнути. Бо буває, що у неї такі параметри, що ми обмежені достатньо. І вибором імплантів, і вибором методик, і не можемо зробити все, що можливо. А вона показує ідеал. Угу. Я говорю, ми такого ідеалу досягнути не зможемо. Ми зможемо зробити, щоб було класно, гарно, красиво, але те, що ви хочете, це потрібно, щоб у вас був вихідний стан зовсім інший. Наприклад, грудна клітина більш рівна, ширина молочної залози більша, ніяких деформацій. Тоді б ми змогли це зробити. А були такі клієнти, які приходять на консультацію, ви їм розказуєте, а потім вони такі кажуть, ні, ми передумали. На консультації вони ж не вирішують прямо зараз. Угу. Буває, що декілька, 60% пацієнтів вони для себе вирішують прямо на консультації. Але адекватний пацієнт, і це нормально, він ходить на консультацію до багатьох хірургів. І мені говорять пацієнтки, що я була там у 4 хірургів до вас на консультації, буду у вас оперуватися. А може вона до когось іншого піде прооперуватися. Як кажуть мої колеги, якщо пацієнт до тебе не прийшов, це просто не твій пацієнт. Угу. Не потрібно нікого мовляти, там, переживати, що пацієнтка піде до іншого хірурга. Якщо пішла до іншого хірурга, нічого страшного, у тебе свої пацієнти будуть у будь-якому випадку. Те, що не робиться, робиться на краще. Звичайно, звичайно. Це повинно бути по її волі, а не те, що ти її там умовляєш, прийдіть до мене.
Пацієнт повинен тебе умовляти. Будь ласка, прооперуйте ви мене. Угу. А ось дивіться, ми поговорили, в принципі, що є у дітей, ну, що їм дарують навіть батьки ось такі операції. Ми поговорили про такий середній вік. А чи є люди у старшому віці, які все ж таки вирішили, що от, ну, або молодість зберегти, або щось там теж змінити, підтягнути? Ну, естетична хірургія на дві гілки поділяється основних. Це одна гілка – це антиейдж-хірургія, коли ми омолоджуємо пацієнтів. І друга – це така більше естетика, яка додає привабливості. Наприклад, ці самі груди, коли ми збільшуємо просто, то ми додаємо привабливості. А коли ми робимо там підтяжку на імплантах чи без них, то це вже такі ми зміни і вікові, і після народження дітей вирішуємо. А старшого віку, звичайно. Це, в першу чергу, будуть операції на обличчі, якщо старшого віку пацієнти. Тому що і кругові підтяжки, і блефаропластики ті самі, це в першу чергу у пацієнтів вікових. Але вже є такі операції, які для них протипоказані. Наприклад, та сама рінопластика, її стараються виконувати до 45 років, тому що там кровопостачання не таке максимально гарне, і з віком воно ще погіршується, тому ця область старається і до 45 років оперувати. А ось такий ще момент цікавий, дивіться, ми говоримо про операцію, про те, що є перед тим консультації, а ось саме вихід з операції. Наприклад, якщо зачепити на розпосюдженні чогось ці б'юті, так, коли ін'єкції роблять, які можуть бути тут наслідки, що спокійно треба сприймати, а от якщо щось, ну, наприклад, з'явилося, то краще одразу знову звернутися до хірурга. От можемо поговорити про післяопераційний цей момент? Післяопераційна реабілітація – це 90% успіху. Я завжди на контакті з своїми пацієнтами, навіть якщо вони роблять перев'язки вдома, обробляють, там немає нічого складного, якісь там рани або ще щось, вони мені постійно відсилають фотографії. Якщо мені щось не подобається, я говорю, приїдьте, будь ласка, я повинен подивитися це вживу. Це один момент. І другий момент – навіть та сама компресійна білизна після операції. Багато пацієнток хоче на ній зекономити, там, на ще одному комплекті. Я їм говорю, що так, ми зробили вам імпланти, але зараз ці 2 місяці залежать якраз від цієї компресійної білизни. Вже 100 доларів додаткових, щоб мати 2 комплекти на зміну, можна витратити. Бо витратили там в 10 разів більше на операцію. Ну, не в 10, а там 50. Ну, дивіться, якщо брати саме хірургічне втручання, в будь-якому випадку мають бути якісь певні рубці, шрами. Чи можливо зробити так, щоб цього абсолютно не було видно? Можна передбачити, які ці рубці будуть. Якщо у пацієнтки була до цього вже якась хірургічна операція, наприклад, навіть та сама банальна апендектомія. Дивимося, який рубець у неї після апендектомії, і можемо спрогнозувати, як сполучна тканина працює в її організмі. Якщо в неї рубці гіпертрофічні, якщо в неї келоїдні рубці, не дай Бог, то, звичайно, їй не показано якесь оперативне втручання, тому що якщо і келоїдні рубці, вони будуть в будь-якому місці. Навіть її блефаропластика протипоказана, навіть від проколів при ліпосакції будуть в цих місцях келоїдні рубці. Якщо заживається на неї гарно, тонесенькі, в рівень зі шкірою, то другий принцип – це їх приховувати в природних складках. Тобто, якщо є місця, то їх не видно. Наприклад, навіть при тому самому розрізі в інфраомарній складці. Так, дивіться, коли роблять ринопластику саме на носі, там кажуть, що лишається шрамік. Він завжди лишається, чи можливо, ну, просто деякі клієнти? Є дві техніки ринопластики. Є відкрита ринопластика і закрита ринопластика. При закритій ринопластиці розрізу не роблять на шкірі. Вони всі заховані, ці розрізи. Але треба розуміти, що це залежить від складності носу. Тому що коли ми робимо відкриту ринопластику, хірургу легше контролювати все. Коли ти все відкрив, бачиш, чим ти працюєш. Наприклад, якщо я піду робити ринопластику для себе, то я, в принципі, швидше всього буду просити хірурга робити відкриту ринопластику. Тому що мені буде не так принципово цей малесенький шрамчик, там 0,5 сантиметра, який побіліє, його не буде зовсім видно. Але я буду знати, що хірург контролює всю ситуацію, він буде бачити всі структури, йому буде легше технічно, і відповідно результат буде більш передбачуваний. А якщо корекція невеличка, то її, в принципі, можна провести і закритою ринопластикою. А були у вас якісь дивні випадки, наприклад, коли приходить бабуся, там 75 років, і каже, все, я тепер молода, хочу собі груди або там сідниці зробити більшими. Чи були такі випадки, да, якісь досить цікаві, які ви згадуєте кожного разу і посміхаєтесь? Ну, посміхаюся рідко до таких моментів. Бувають пацієнти, я вам скажу так, бувають пацієнти,
з якими я стараюсь не спілкуватися. Тобто вони починають так дуже інтенсивно, щоб зробіть мені операцію, зробіть мені операцію, зробіть мені операцію. І ти вже розумієш, що щось не так з ними психологічно. Ти припиняєш це все, навіть буває, що до консультації не доходить. І вони телефонують. А якісь курйозні випадки? Були такі випадки, але це просто такої етики, більше професійно, я не буду їх розголошувати, бо може хтось когось впізнає, а потім будуть мені телефонувати, скажуть, доктор, для чого ви розказуєте про мене в прямому ефірі? Я от дивлюсь прямий ефір. Ми можемо сказати, що ви пройшли перевірку. Лікар, який тримає таємниці, не розповідає нічого, навіть журналістам. Ні, нікому нічого не розповідає, тому що мені гроші платить пацієнт, а не журналіст. Так, ми вас розуміли. Це логічно. Дуже дякую вам за таку цікаву розмову.